Вітаю вас в ефірі Меморандум Латинської, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні все прогресивне людство відзначає річницю революції, яка поклала початок всім революціям в усьому світі. Здогадались? Правильно, мова йде про день взяття Бастилії. І ми постараємось, щоб цей день для вас пройшов не впустую. Ну, не пил, не пил я. Mm -hmm. Хоча Повод є! День взяті Бастилії. пустую пройшов. Тож, навіть без усіляких там історичних аналогій, день взяття Бастилії наше свято. Історія така: Франція 17-го століття. Король Людовик XVI і його дружина Марія Антуанетта та правляча аристократія довели країну до ручки, і так тривало вже понад століття. У Жака селянина, спина широка. Він все винесе. Дід Людовіка XVI, Людовик XV сказав: після нас, хоч потоп. А прадід Людовік XIV, король сонце, Франція, це я. Людовік і Марія Антуанетта продовжили і довели до абсурда цю сімейну традицію. За легендою, коли їм доповіли про масовий голод, Марія Антуанетта сказала: якщо у них немає хліба, нехай їдять тістечка. Зрозуміло, що так могло тривати. Ну рік, ну два, ну п'ять, ну десять, ну п'ятдесят, ну сто, ну сто п'ятдесят, але вічно так тривати не могло. Символом королівського деспотизму стала Бастилія. Страшна і жахлива тюрма, звідки не повертались. Що характерно, першим в'язнем Бастилії був її архітектор. А останнім, хто б ви думали, маркіз десад. Але про це пізніше. Невдоволення королівською політикою зростало, почались заворушення. І ось 12 липня 1789 року журналіст Каміль Демулен йому потім відрубали голову на площі Пале Рояль біля Лувру. Оголошує промову, в якій вперше закликає парижан до зброї. Парижан довго вмовляти не прийшлось. Наступного дня вони знайшли зброю, погрубувавши арсенал, мерію та палац інвалідів, тобто ветеранів, і підтягнулись до Бастилії. І ось тут час розповісти про останнього в'язня Бастилії Маркіза Десада. Справа в тому, що парижани підтягнулись до Бастилії не вперше, вперше їх закликав зруйнувати ненависну тюрму саме Маркіз Десад, і вони його мало не послухались. Історія така. Десад був вкотре арештований і знаходився під слідством, звинувачений у збоченнях, тортурах і нелюдських дослідах. Останній комендант Бастилії, Маркіз Долане, людина надзвичайно сувора. Йому потім відрубали голову, але про це пізніше. Так, от Маркіз Долане ставився до Маркіза Десадо більш м'яко ніж до інших в'язнів і навіть дозволяв йому прогулянки. Але знаючи про заворушення і передбачаючи штурм, ввів у тюрмі режим підвищеної небезпеки і прогулянки заборонив. Десад образився і з вікон своєї камери почав кричати щось на кшалт Свободу попугаєм і тіграм в клітки м'яса не дають. Багато страждального маркіза почули біля стін Бастилії зібрався натовп, який почав скандувати щось на кшалт Ганьба і, звісно, десаду волю. Але Десад верещав недовго, і натовп заспокоївся. Справа в тому, що комендант Делоне пообіцяв йому відновити прогулянки, а потім взагалі відправив його від гріха подалі у психушку Шарантон. Звідти революціонери його незабаром звільнили як жертву кривавого режиму. Десад навіть встиг взяти участь у французькій революції і навіть виступав у конвенті, хоч при цьому, звісно, продовжував займатися своїми маленькими шалостями. За це йому вже ледь не відрубали голову революціонери, але це інша історія. Так, от, 14 липня, озброєний натов покликаний журналістом Демуленом зібрався під Бастилією. Зверніть увагу: інтернету та соціальних мереж тоді не було. Це вам не те, що сьогодні хтось пукнув і тут же отримав купу лайків. Тоді все було по справжньому. Ось вона сила слова. Почався штурм. Комендант Делоне, цей хабарник і жмикрут, показав себе на диво хоробрим і мужнім офіцером. Справа в тому, що Делоне на ввіреному йому об'єкті крав і продавав все, що можна було вкрасти і продати. Його ненавиділи і в'язні, і підлеглі. Тим не менш, він протримався майже 12 годин. Під Бастилію пройшли чоловік 800. З них 83 були вбиті, і 88 поранені. На сам кінець Делоне з факелом у руках попрямував до порохового складу, щоб підірвати його разом з собою. Собою. Без сумнівів, він би так і зробив. Але двоє офіцерів схопили його. Гарнізон відчинив браму. До Бастилії увірвався натовп. Попри капітуляцію гарнізону, почалась різанина. В одному з офіцерів, які схопили Долане, упізнали тюремника. Йому відтяли руку, а потім закололи. Цю як руку тюремника носили по вулицях Парижа. А потім, коли розібрали, що саме ця рука врятувала їх від масової загибелі, її ж стали носити по Парижу вже як руку визволителя. Комендант Делоне хотів покінчити з собою йому не дали, його буквально розтерзали. Голову настромили на спис і згодом виконали у якусь канаву. Лише через кілька місяців один із солдатів приніс вдові годинник командира. Це все, що залишилось від людини, яка увійшла в легенди своїм хабарництвом, своєю суворістю і своєю сміливістю. Що показово, взяття Бастилії вітав не лише озвілілий НАТО в паризьких бідняків, який з тріумфом носив вулицями голови і кінцівки солдат гарнізона. Цю звістку вітали в аристократичних колах Європи та Америки, особливо у Сполучених Штатах, які щойно здобули незалежність і були союзниками Франції у війні з Великобританією. І як не дивно, в Росії братів Голіциних, єдиних не французів, які брали участь у штурмі із зброєю в руках, згодом вітали у Петербурзі як героїв. Потім були роки терору. Революціонери нищили аристократів і один одного. Діти на французьких вулицях грались відрубаними головами як звичайними іграшками. Ніхто з головних історичних персонажів французької революції не пережив. Революція пожирає своїх дітей, сказав перед стратою Дантон. Як не дивно, саме так народжувалась європейська демократія. Саме тоді хтось вперше вигукнув: ліберте, егаліте, фратерніте, свобода, рівність братерство. Правда, спочатку це звучало так: ліберте, егаліте, фратерніте, оля морт, свобода, рівність братерство або смерть. Правда, про смерть нині воліють не згадувати. А Бастилія, що Бастилія? Через рік її зруйнували, і на руїнах встановили чисто французький напис. Тут танцюють і все буде добре. І танцювали, тому що революція революцією, гіліотина, гіліотиною, а танці це танці. Ох, вже ці французи. Це був меморандум латинської, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре. Побачимось.